Не, не мене так. А, ну, а коли пак треба? Але так, а я пак треба. А що ти тебе треба? А їх не пак треба. Ну, а я не буду мене зараз треба йти. Так, ну, забавно, в бок ельдень на полі. У нас це рідніше моє, це на вкусі. Я, ось так, ну, мере дійся, мере садійся. Я тобі обіг. Маю ромашку вже маю. Що так би я бачу? За нього так папа. Да, то ладно, я думаю, что это не то. Да, и будет. А так, если поверхно, то брать я гору, то я алгебра. Ну, я сады, так, если поверхно, то будет на меня сады. А ну, да, дали мои сады, но не дали. А еще ладно, то ладно. Ну, а сами вдруг, ладно. Ще важливо.
și Nico până, până de pe tablă. Hai, băgăm locul. Te aici. Hai la tine, Nico.